1898 рік. Соломії Крушельницькій тільки 26 років. У неї вже солідний досвід оперної співачки і європейська слава. З цього року її запрошують до Великого театру у Варшаві, і вона на 4 роки стає його примадонною. Її талант, її дар стають смислом її життя. Заради цього вона відмовляється від простого людського щастя, і життя стає повністю підпорядкованим сцені. Її голос обожествляють. Її артистичні дані порівнюють з великою драматичною актрисою того часу Елеонорою Дузе. Вона була надзвичайно сильною натурою, була здатна на величні вчинки і не терпіла компромісів. На 500-ту виставу Гальки Станіслава Монюшка, в якій вона неперевершено співала головну партію, вона знайшла і запросила в зал першу виконавицю цієї ролі. Це був поістину королівський вчинок. Разом з тим вона не змогла стерпіти театрального закулісся і вирішила покинути варшавську сцену. І тільки величезний суєвій з підписами її прихильників змусив Соломію залишитися у цьому театрі ще на 1 сезон. Але наступного 1902 року Соломія їде до Неаполя і підкорює Апеннінський півострів. – 1904 рік в Італії став для Соломії надзвичайно важливим. Саме в цьому році провалилася прем'єра опери «Мадам Баттерфляй» Джакомо Пуччіні з Розіною Сторкіо, яка виконувала головну партію. Провал був ще більш прикрим, тому що це сталося на одній із найголовніших оперних сцен світу – в міланській опері «Ля Скала». Пуччіні був у відчаї, та хтось із знайомих порадив йому звернутися до Крушельницької, і вона відгукнулась. Після спільного доопрацювання опери Пуччіні і Крушельницька провели повторну прем'єру «Мадам Баттерфляй» на сцені театру Гранде в Бреші, адже Мілан вже не хотів ризикувати і втрачати прибутки. Успіх опери і головної виконавиці в ролі Чіо-Чіо-сан був шалений. Пуччіні і Крушельницька виходили на біс 17 разів. Фактично, Крушельницька врятувала оперу, яка в подальшому стала окрасою світового оперного мистецтва. Після цього Соломія Крушельницька входить в коло найвідоміших музикантів Італії і Європи. Вона підтримує дружні стосунки з подружжям Пуччіні. Вона приятелює з відомим диригентом Тосканіні, який був у захваті від неї і як від співачки, і як від чарівної жінки. У колі музичної еліти Крушельницька знайомиться з адвокатом Чезаре Річіоні, якого двічі обирали мером міста Віареджо. Вірогідно, вони познайомилися з ним на віллі Джакомо Пуччіні, що була у Віареджо. Ця зустріч у подальшому відіграла в долі Соломії особливу роль. Гастролюючи Європою, Крушельницька не забувала про свої корені і часто виступала в Галичині. 1903 року вона бере участь у благодійних концертах для побудови Львівського оперного театру. І потім одною з перших виступає на його новій сцені. Усе своє життя Соломія не припиняла спілкуватися зі своєю родиною. 1903 року вона купує для себе і для родини доволі великий будинок – 3-поверхову кам'яницю на вулиці Крашевського, тепер Соломії Крушельницької. Вікна будинку виходять на романтичний парк Костюшка. Кімнати обставляють модними меблями, на стінах шовкові шпалери. А у дворі будинку Крушельницька має конюшні і фіакр. Тепер на зароблені гонорари Соломія може дозволити собі, перебуваючи у Львові, більше не зупинятися у Гранд-готелі і їздити у власному екіпажі.
Соломія щороку приїздить додому на концерти, присвячені Шевченківським дням, підтримує зв'язки з Іваном Франком, листується з Миколою Лисенком і співає його пісні та романси. На жаль, їм не довелося познайомитися ближче, оскільки з Київської опери Соломія запрошень так і не отримувала. Крушельницька продовжує тріумфальну ходу світовими сценами. Її вітають у Південній Америці, вона гастролює в Парижі та Буенос-Айресі. А у 1906 році співачка дебютує у Ля Скала у надзвичайно складній і яскравій опері Ріхарда Штрауса «Саломе» під диригуванням Артуро Тосканіні. Такі видатні співаки, як Батістіні, Енріко Карузо, Федір Шаляпін, Тіто Руфо, співали з нею на одній сцені і були її палкими прихильниками. І донині ходять чутки, що Федір Шаляпін стояв перед Соломією на колінах і просив її руки. Він був переконаний, що разом вони підкорили б сцени всього світу. Але й цього разу Соломія була невблаганною. Крушельницька мала світову славу, але вона раптом відчула себе самотньою. Їй було майже 40 років. Незважаючи на всебічну увагу прихильників, бракувало когось дійсно близького та рідного. І от 1910 року Крушельницька нарешті одружується. Її чоловіком стає адвокат Чезаре Річіоні. Ерудований аристократ. Світська хроніка писала, найвідоміший європейський адвокат одружився зі знаменитою оперною співачкою. Вони зійшлися за досить незвичайних обставин. Під час виступу Крушельницької в Неаполі починається виверження Везувію. Повітря стає настільки брудним, що це становить загрозу голосницям співачки. І вона виїжджає з міста, фактично розриваючи контракт. Це призводить до суду. А судову справу на її захист веде і виграє Чезаре Річіоні. Після весілля, яке відбулося в Буенос-Айресі, подружжя повернулося у Віареджо. А коли Соломії вже було майже 50 років, вона зрозуміла, що її героїні залишилися молодими. І 1920 року вона вирішує покинути оперну сцену. Тепер вона продовжує тільки концертну діяльність. Трьохповерхова вілла стояла на березі Тіренського моря і називалася «Саломе». Спокій, гармонія, плескіт хвиль та легенький вітерець. Чудове місце для подружнього життя і виховання дітей. Та не судилося. Колись мама писала своїй донечці: «Ти пішла найдальше, стала великою людиною, то добре, Солюню. Та ще я хотіла твоїх діток бавити. Не судилося, мій соловейко, смутко мій, радости і гордости моя». Тепер Соломія з насолодою та присмаком смутку прогулювалася на самоті уздовж берега моря. Разом Крушельницька та Річіоні прожили 27 років. Соломія зазнала справжнього сімейного щастя. Але чоловік серйозно хворів і вже після весілля почав поступово сліпнути. 1937 року Чезаре не стало. Соломія тяжко пережила смерть чоловіка. Через 2 роки по смерті чоловіка, 1939 року, Соломія Крушельницька повертається в Україну. Власне, вона вкотре приїхала провідати рідних, приїхала з 2 валізами і зосталася тут назавжди. А в Італії залишився її маєток. У 1939-му відбулось приєднання західноукраїнських земель до Радянського Союзу. Добрий знайомий, композитор Станіслав Людкевич, гірко сказав: «Нас звільнили і нема на то ради». Будинок Крушельницьких конфіскували і залишили їм на 2-му поверсі лише 4 кімнати. Італійська громадянка Соломія Крушельницька мала можливість виїхати до Аргентини, куди її кликала подруга Негріте Коноп'яцині. Але цим запрошенням скористались тільки 2 сестри з родинами. Соломія ж залишилась доглядати свою душевно хвору сестру Анну, або Нусю, як її називали. Можливо, вона відчувала якусь провину перед сестрою, колись розбивши її кохання. Тоді Соломія вірила, що і Анна зможе так само віддано служити сцені, без сумніву маючи талант і прекрасний голос. Але бути настільки відданою своєму таланту змогла тільки Соломія. Анна зламалась, втратила і кохання, і кар'єру співачки. Соломія з сестрою прожила у Львові всю війну і давала приватні уроки. Узимку 40-го на звивистих львівських вулицях була сильна ожеледиця. Соломія впала і зламала ногу. Довгий час вона пролежала в лікарні, довелося погодитися на операцію. Після цього Соломія Амвросіївна вже не могла ходити без палички.
По війні 1946 року Крушельницьку запрошують до Львівської консерваторії, і вона опановує викладацьку діяльність. До останніх днів своїх вона приймала в себе вдома учнів, бо самій вже важко було ходити. У 1949-му Соломії Амбросіївні було вже 77. В цьому році вона востаннє вийшла на сцену Львівської філармонії. Співала, як завжди, неперевершено. Про цей виступ згадувала Ірина Вільде. На сцену виходить усміхнена у сріблястій сукенці, сама біла, як голубка, вона, Соломія. Елегантно вклонилася присутнім, які відповіли їй стихійним градом оплесків. У 48-му році Крушельницька одержала відмову на тимчасовий виїзд до Італії, щоб упорядкувати своє майно. Натомість вона дістала радянське громадянство. Підозрюють, що Крушельницьку змусили написати заяву з проханням надати їй громадянство СРСР. Без відома Соломії радянські адвокати продали її віллу у Віареджу. Крушельницькій же виплатили тільки невеличку компенсацію. Вона так і не дізналася, що під час війни будинок пограбували. Її особистий архів, колекція сценічних костюмів та унікальне зібрання картин зникли безслідно. У жовтні 52-го, коли їй вже було 80 років, вона нарешті дістала звання професора консерваторії. А ще через місяць Соломії Крушельницької не стало. Вона похована на Личаківському цвинтарі у Львові.